Дні сталого розвитку у Сумській області. Вперше форум з такою назвою відбувся у Сумах на базі аграрного університету. Такі заходи організовані за підтримки програми розвитку ООН та проводяться у 13 містах України. Суми увійшли до цього списку. Головною метою цього форуму є поширення інформації, долучення наших активних партнерів, які можуть реалізувати ці цілі, реалізувати з метою того, щоб покращити наше життя на території як нашої області, так загалом і України. СНАУ вже протягом 5 років співпрацює з ПРООН. На базі навчального закладу створений ресурсний центр, до складу якого входять і студенти, які вже мають власний досвід співпраці з міжнародною організацією. Одним з наших досягнень – це є створення науково-дискусійного клубу Сумського НАО. Ми написали проєкт, отримали міні-грант на втілення даного проєкту в життя. Також в рамках діяльності ми відвідували дебатні турніри. Це 5-й дебатний турнір, організатором якого був ООН, він відбувався в Одесі. Обговорити цілі сталого розвитку прийшли понад 100 учасників. Серед них – студенти, викладачі та представники влади. У кожного на меті – дізнатися нові шляхи розвитку. На мероприятие такого рода я впервые. Хочу вынести знания в плане, как правильно и в какое русло лучше развивать как и университет, так и, в принципе, город и область. Окрім лекцій, планується і інтерактивна робота. Учасники заходу поділяться на 3 групи і розроблятимуть практичні концепції впровадження своїх програм. Я представлю перш за все найкращі стратегії з міжнародних компаній та українських брендів. Потім ми будемо говорити про те, які звички може робити кожен, а потім всі учасники будуть по групам робити власний проєкт. Серед учасників є і ті, хто не з чуток знають про розвиток ОТГ у співпраці з ООН. Ми співпрацювали з приводу проведення вуличного водогону в селі, це ще був сільським головою. Ми провели буквально за 22 дні 1600 км водогону вуличного з підключенням людей під в двір, в дома. 2 роки співпрацювали з ПРООН і у нас все дуже добре вийшло, і це об'єднує людей ще. Ректор університету переконаний, що такий досвід стимулюватиме багато ідей для розвитку області. Враховуючи, що ПРООН опікується своїми програмами якраз розвитку сільських територій, нам є про що звітуватись, тому що найактивніша фаза якраз сьогодні, коли ми зробили вже перший випуск регіональних менеджерів, коли ми активно приймаємо участь у розбудові об'єднаних територіальних громад. Тому обмін досвідом, який сьогодні відбудеться, я впевнений, він дасть ще імпульс і до дій, і до роздумів.